Це самі неймовірні підробки, на мою думку, ТВ-боксів Xiaomi TV Box 3 ревізії. Бачите? Це Xiaomi TV Box 3 ревізії. Бачили? Бачили. Це пульти від них. Це коробки, на яких зазначено Netflix, там все. В них серійні номери співпадають з коробочками, навіть про те, що там прописано всередині. Але в мене є вже розібраний, ви побачите, процес розборки. Але якщо ви подивитесь на процесор, а ну давай поближче, це Allwinner H618. Там видно? Хоча б якось. А ну, давай так, злови, так, щоб було видно. Видно? Allwinner H618. Так, якщо ви скажете, а який там повинен бути процесор, а давайте я вам покажу. Ось офіційні характеристики Xiaomi. І тут повинен бути AIMLogic S905X5M, 4-ядерний Cortex A55 по 2,5 ГГц. При тому, що тут прискорювач Mali G310. І працює він на Google TV 14, має Dolby Vision, має Netflix і, звісно ж, кодики AV1. Ви зрозуміли. Що ж вийшло? У мене два, зараз 3 ТВ-бокси, один ми відправили продавцю. Є один оригінальний, мій, який я купував ще на старті продажу від Xiaomi на AliExpress. І є 2 фейкових. Чому я вважаю, що вони фейкові? По-перше, де я їх купував? Купував в інтернет-магазині. Один купив онлайн-замовленням. Показуй, будь ласка. Це в нас Жук. Давайте покажу вам. Це серійні номери. Якщо ви думаєте, що це якийсь фейк, то я потім вам у самому огляді увімкну цей TV-бокс, прямо розібраний з цим процесором, ви побачите, що там саме цей серійний номер. Цей TV-бокс купувався фізично в магазині у Запоріжжі. Давай покажи, будь ласка, бо ми його також будемо вмикати. Тут усі серійні номери можна перевірити. Ось тут компанія Жук, дивіться, ТОВ Жук. Коротше, там щось там. Жук. В мене всі документи і чеки є. Коротше. Але я вам скажу так, я ніяких претензій до компанії Жук не маю. Я не звинувачую їх у тому, що вони продають контрафакт. Бо вони, ймовірно, навіть і не знають, що це контрафакт. А знаєте чому? Я вам поясню. Справа у тому, що... Ну, давайте перейдемо на їх сайт. В них також сказано, що тут 4К, Cortex A55, це от я тут купував. Ось моє замовлення. Тут номер замовлення, ось моє замовлення. Я зараз скрию трохи свої персональні дані. Так. Крамаренко Володимир, це я. Доставлене, замовлення, оплачення, ось номер замовлення. Все куплено, все чесно. Але чому ж вони думають, що це оригінали? Бо є такий цікавий сайт для перевірки аутентичності TV-боксів чи будь-яких пристроїв. І якщо ми воб'ємо туди серійний номер, так, тут 8JPS. Давайте, щоб ви зрозуміли, що це серійний номер оригінальний. Оцей саме розібраний на H618. Плата така, боже ж ти мій, просто капець. То цим серійним номером потім увімкнемо саме цю плату, ви побачите, що там буде саме цей серійний номер. Це те, що ми купували у Жук. Ми не показуємо персональні дані. Ось. Бачимо, так? І ми натискаємо перевірити. Воно показує, що це оригінальне. Компанія Жук не знала. Це моя думка. Як воно є насправді, я не знаю. І заявляти я нічого не буду. Але в мене є публічне прохання до компанії Xiaomi втрутитись у цей процес. Ми це відео, воно також дублюється англійською мовою. Відправляємо у їх офіційний аккаунт міжнародної підтримки на X, тобто у мережі X. Зазвичай там і YouTube приймає там усі скарги і саме Xiaomi. Ми відправляємо про цю ситуацію саме відео до них. І просимо втрутитись і дати пояснення, чи є такі сертифіковані TV-бокси на процесорі Allwinner H618, які ніколи не сертифікувались у Google. Це можна перевірити на сайті Google.
Це ніколи жоден процесор Allwinner не сертифікувався. І просимо розібратися в ситуації. Бо зараз я побоююсь, що компанія Жук скаже, що я там намагаюся щось зробити. Мені це не цікаво. Я нікого не звинувачую, і на цьому це питання Жука закрите. Просто в мене є вже там безліч якихось коментарів, і є ще один ТВ-бокс, який вже поїхав до компанії Жук на повернення грошей, які поки що не повернули. Сказали, 7 робочих днів треба чекати. Ну то й ладно. Чекаємо, повернуть. Вони мені, до речі, пропонували повернути, але в мене тут така ситуація, що я не є сертифікованим експертом, я не можу доводити, тому я припускаю той факт. А завтра буде друга частина обов'язково цього відео. Завтра ми передамо ці ТВ-бокси у Держспоживслужбу, чи як вони там зараз їх реорганізували, цю службу захисту прав споживачів. Її реорганізували, ми вже дізналися, де вона в Запоріжжі. Завтра ми йдемо з цими документами, з цими всіма пристроями і здаємо їх на експертизу з нашою заявою про те, що ми вважаємо, що ці ТВ-бокси, за нашою думкою, є підробними. Я пропоную компанії Жук долучитися до цього процесу і дізнатися правду. Тобто моє прохання, давайте, компанія Жук, давайте разом дізнаємось, хто вас кинув. Хто нас кинув, хто вас кинув, бо вас я не звинувачую ні в якому разі. Тепер далі, як же відрізнити? Сьогодні ми прямо покажемо вам сам процес, доказову базу, чому я вважаю ці ТВ-бокси підробними. По-перше, ніколи ви, якщо не є професіоналом у цій справі, не знайдете відмінності, якщо ви візьмете наприклад, два пульти. Лисичка, ти бачиш різницю? Знайти її вкрай важко. А якщо ось так перегорнути і прикласти дві кнопочки Apps, що ти бачиш? Це оригінальний пульт. Цікаво. Кнопочка Apps має гравіювання. Тут нанесено звичайною краскою, як для пультів, для звичайних китайських. На оригінальних тільки лазерне гравіювання. Тепер, задня частина. На оригіналу є лазерне гравіювання, і воно не відчувається на дотик. Ніколи. Спробуй. Воно просто лазерне, а тут ти будеш відчувати шрифт. Ти будеш відчувати літери, бо це... Воно навіть шарудить, бо це нанесення якоюсь краскою, а тут конкретне гравіювання. Що ми маємо? Також така ситуація, так? Візуально ще коробка має, коробки зовсім відрізнити неможливо. Вони навіть заморочились, наліпки, ці Netflix і все інше зробили. Але вона оригінальна на 2 мм тонша. На 2 мм, ви це також не зрозумієте. Знаєте, що мене обурює? Те, що тут немає Dolby Vision зовсім. Тут немає Netflix нормально. Тут стоїть чорний піратський Netflix, який нафіг, якщо ти видалив, ти ніколи його не поставиш. Якість буде там 360 чи 480p, а ніяк не 4К. Інтерфейс саме цікавий цієї приставки 720p AIDA показує. Коротше, давайте так, підписуйтесь, натискайте дзвоник. Другу частину чекайте. Ми зараз переходимо, я показую вам, як все влаштовано, як відрізнити ці, скажімо так, неоригінали. І звертайтеся, бо я знаю, що є, наприклад, на Амазоні вже підробки ці з'явились. На 4PD на форумі десь у Казахстані хтось купив вже у магазині. Ми сьогодні теж у магазині купили. І давайте так, якщо ви купили, знайшли таку підробку, пишіть, у якому магазині ви купили, бо такий магазин не один. Я так зрозумів, що хтось завіз партію, просто втюхав цим магазинам цю фігню. Компанію Xiaomi я ще раз прошу долучитися до цього процесу, бо ми знаємо, як це сертифікується, ми спілкуємось. І просимо компанію Жук теж долучитися до цього процесу і з'ясувати ж таки. Якщо, я вам скажу так, якщо експертиза скаже, що це оригінальні TV-бокси, що це оригінальні TV-бокси, то я виступлю, скажу, Жук найкращий магазин, і вони мені продали оригінал, у якому не працює Dolby Vision. Якось так. Давайте так відходити, бо Dolby Vision там реально не працює. Коротше, переходимо потім на висновки. Як же ж відрізнити ці TV-бокси і чим зовсім це відрізняється у такому форматі? Це в нас саме TV-бокс, не підробка, як я казав, на мою думку, давайте так. Цей також, а це в мене оригінальчик лежить. І почнемо, які ж ознаки нам кажуть
про те, що це підробка. Ну, давайте почнемо з того, що у нас у комплекті є ось такі документи, де є позначка Dolby Vision, Dolby Atmos, DTS:X. Ми відразу переходимо у налаштування, і ми бачимо, що в нас немає меню керування Dolby, тобто є TV HDR. Якщо ми підемо у вибір формату, показати формати, то це в нас Dolby Vision вимкнений. Це TCL C805, це дуже крутий Dolby Vision телевізор, тобто він підтримує усі стандарти, і на оригінальному TV-боксі, я вам зараз це покажу, це буде видно. Тобто ми бачимо, що Dolby Vision вже немає. При тому, що, ну, дивіться, дійсно, саме прикол у тому, що навіть у систему вони прописали повністю, давайте про пристрій, давайте правову інформацію. Вони прописали той самий серійний номер, який б'ється на Xiaomi сайті. Уявіть собі рівень підробки. І хоча у системі написано, дивіться, давайте, про пристрій Android TV 14, так, ми з вами не знайдемо Android TV 14 тут. Перше, що вам потрібно, це встановити AIDA 64. AIDA 64 встановлюється з маркету. Якщо не знаєте, як відкрити, я вам зараз покажу. І ви бачите, що це в нас Mi TV, AFMU 0, All-Winner бренд, плата X-Droid, Apollo P7. Але ми з вами вже бачили, який в нас тут повинен бути сама по собі плата. 2х32 навіть, уявіть собі. І коли ми переходимо у процесор, то тут стає все на свій, скажімо так, рівень. Тобто 4 ядра Cortex A53 по 1,5 ГГц повинно бути, 4 ядра Cortex A55 по 2,5 ГГц, по 2500. При тому, що тут написано All-Winner, а у оригінальному нічого не повинно бути написано. Далі, за дисплей відповідали малі G310, а у оригінальному Xiaomi малі G31, а у оригінальному Xiaomi малі G310. У оригінальному Xiaomi тут стоїть 4К 3840 на 2160, тут стоїть HD, навіть не Full HD інтерфейс. І Android. Як ми бачимо, це ідентифікатор збірки, це All-Winner Apollo, це звичайний All-Winner. У рівні API31 це Android 12, ніякий це не Android 14. І ще, що не важливо, у All-Winner немає тут кодеків Dolby Vision, тобто в оригінальному є кодеки Dolby Vision, і немає тут AV1 кодеку, як ми це і бачимо. Це не працює. Тепер далі, як можна ще, за якими ознаками можна дійти до того, ну, тобто те, що навіть заявлено у коробці Dolby Vision, тут немає, так? Ми вже бачимо розбіжності. По Netflix. Якщо ми тут запустимо Netflix, то в нас стартане чорний Netflix. Але це не оригінальний Netflix. Як перевіряється, бачите, це рамка, як він називається? Чорний. Бо це чорний Netflix, це з дешевих китайських пристроїв, які показують 480p. А повинен бути Netflix зовсім іншого формату. Я вам поясню, як це також перевірити. Ви заходите у додатки, затискаєте на Netflix. Тут не хоче. Так, ну ладно, не хоче, то й не хоче, бо це ж Android 12, а не Android 14. Ну ладно, давайте ми підемо у налаштування, у додатки, показати всі додатки, показати системні додатки. Вибираємо. І в нас ми тут повинні знайти, а ось, наприклад, Netflix, ми його видаляємо, це дуже важливий момент. Це дуже важливий момент, як перевірити, як це працює. Ми його видалили правильно, хоча він не повинен видалятися, до речі, в оригінальному. Показати системні додатки. Йдемо нижче, до речі, інтерфейс системи, як ми бачимо, так, Android 12 ідентифікатор. І знаходимо, так, це сервіси Google Play. Бачимо All-Winner, так, тобто не Xiaomi, бо на Xiaomi iMlogic процесор, а це All-Winner, це дуже дешевий процесор. Тепер давайте далі ми знаходимо дуже важливий додаточок, який називається Google Play Market. І ми його відкриваємо.
У Google Play Market ми йдемо спочатку у Play захист, у налаштування, про додаток і бачимо, що сертифікація Play захисту пристрій не сертифіковано. У оригінальному пристрої такого бути не може. Ну, тільки якщо таке буває, якщо виробник дає патчі безпеки чи оновлення без ОТА, ставиться і воно буде не сертифіковано до моменту ОТА оновлення. Ми тут нічого такого не ставили. Але ж давайте спробуємо з вами поставити Netflix, бо це ж Xiaomi. Ну, по-перше, ще й клавіатура тут відрізняється. На оригінальному Android TV повинна бути лінбек клавіатура, така чорненька. Такої клавіатури немає. Netflix. А де ж Netflix? А Netflix немає. І все. Просто Netflix у додатках немає. Де він? Немає. Все, ми приїхали. Тобто Netflix, якщо ви видалите чорний, встановити ви більш Netflix не зможете. Тобто це повна лажа. Тому це всі ознаки. Давайте я вам прямо зараз підключаю оригінал і покажу, як виглядає оригінал. До речі, блоки живлення, все повністю схоже. Повністю схоже. Так, нехай завантажиться. Тут відразу бачимо роздільну здатність інтерфейсу. Зараз зачекаємо. Це оригінал. Це оригінал, і ви відразу бачите, наскільки в нас відрізняється. Це 4К інтерфейс. Ми бачимо, що тут Mi Home є бібліотека. У сертифікованому пристрої ви завжди будете бачити бібліотеку куплених фільмів. Ладно, пішли. Netflix тут відразу бачимо на першому місці. Давайте йдемо. Перша, у чому різниця, це AIDA 64. Давай. Ти не купував, нічого втік. Тому Я купував? Втік. Аккаунт той самий. Добре. А тепер бачимо, що це оригінал, це плата, Twilight, AM Logic. Процесор в нас 4 ядра, Cortex A55 по 2508 МГц. За дисплей відповідає Mali G310 4K. Мережа, тут нам Android 14 на рівні IP34, і тут Xiaomi Twilight ідентифікатор збірки. І також йдемо у кодики і бачимо тут, давайте, спускаємо. Поїхали, Dolby Vision, хевки і AV1. У тих Xiaomi ви це не побачите. Тепер далі. Давайте так, щоб було чесно. Це не та повністю приставка, це оригінал, який я на Алі покупав. Це конкретно той номер, який я тільки відкинув. Тепер ще далі. Давайте підемо у налаштування. Я вам покажу, як виглядає екран і звук. По-перше, у Xiaomi TV Box є фішки штучного інтелекту AISR. Dynamic Range Control встановлено Dolby Vision. Є автофреймрейт, якого у тому TV-боксі немає. І у додаткових налаштуваннях екранах, у форматах, ми бачимо Dolby Vision, HDR, HDR10+, HLG. Бо це оригінал. Іншого не дано. Немає іншого варіанту. Давайте. Google Play Store. Opening Google Play Store. Відкривається Google Play Store. Йдемо у налаштування про додаток. Пристрій сертифіковано. Які докази вам ще потрібні? Давайте підемо, хоча б один з них розберемо, бо інший йде на експертизу у органи, скажімо так. Тож, докази є, переходимо далі. А тепер далі. Ми розібрали один TV-бокс. Ви зараз бачите в маленькому віконечку, що ми розбираємо саме той TV-бокс, саме з тим серійним номером, який в нас збігається з оцим. Дивіться, зараз я закрию персональну інформацію. Чекай. Ось, саме це він, так, 91-й. Якщо ви думаєте, тут конкретний процесор Allwinner H618. Це не Allwinner, це не AMLogic. Якщо ви думаєте, що це підробка, давайте, я запускаю, що я щось підробив, я запускаю цей процесор.
Ну, саме цей девайс. Залишки. Залишки. Та ні, він буде працювати. Чому він не буде працювати? Якщо хтось думає, що ми щось придумали. Ну, ви ж бачите, це Mi Box стартує, так? На 618-му. Тільки розбор, повний розбор, і тільки саме конкретно AIDA 64 і інші варіанти. Більш ви ніяк не зрозумієте. Я зараз вам просто серійний номер покажу, що це він запустився. Він буде трохи гальмувати, звісно, поки він не нагрівся. Дуже сильно. Налаштування. Xiaomi, так? Давайте, система. Про пристрій. Статус. Серійний номер. Порівнюємо. Це саме він на Allwinner H618. Ладно, переходимо, робимо висновки. В якості висновків скажу. Колись хтось підроблював айфони. Зараз почали китайці підроблювати китайців. Це вже нонсенс. Це нонсенс, з яким ми зараз хочемо розібратися. І я так розумію, що ми можемо зіштовхнутися з тим, що цей негатив, який почали поливати там, от Xiaomi, я зрозумів, чому у коментарях у мене під оглядом на Xiaomi пишуть: твій Xiaomi гальмує, там фігня, в мене Dolby Vision не працює. Такі коментарі, я думаю, боже, звідкіля? Ось звідки. Люди користуються, а воно фігня. І нарешті я це дізнався. Тож з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.